Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про виставку харківської мисткині «Обірваний край», яка відкривається у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії проєктна менеджерка галереї «Артсвіт» Олександра Шовкун та харківська мисткиня, авторка виставки Тетяна Пухнавцева. Вітаю вас. Добрий день. Пані Олександра, розкажіть, будь ласка, що це за виставка, чому її вирішили організувати у Дніпрі та як познайомилась безпосередньо з харківською мисткинею? Це дуже чуттєва виставка. Вона є для нас такою, до цього в нас була супер документальна така виставка про весь світ 22-го року, а зараз в нас така чуттєва, образна виставка, візуальна, графічна, в різних супертехніках прекрасної Тетяни. І історія цієї виставки, того, як ми її запросили, дуже проста. Так буває, коли художники надсилають листи на пошту галереї або якоїсь іншої інституції з пропозицією проєкту. Іноді це якісь окремі роботи, які не пов'язані в якусь цілісну концепцію, ідею. А тут була повноцінна ідея готового проєкту, можливо, з якимись доповненнями, які за час, поки ми готували і поки ми розпочинали якісь спілкування щодо цього проєкту, може щось змінилося, але в цілому вона була повністю готова. Нам дуже відгукнулася ця ідея, і ми захотіли запросити Тетяну до нас, спробувати зробити спільний проєкт в нашому просторі, адаптувати цей проєкт до простору, тому що деякі роботи, наприклад, з ленд-арту, вони мають бути, ну і задумувались, да, як робота з простором, з природою, ми переносимо це в простір галереї, і це виглядає, на мій погляд, доволі органічно, так, як ми це зробили. Ось, тому цей проєкт для нас насправді є таким гарним продовженням ідеї того, що в нас змінюються різні погляди на те, яке може бути мистецтво, що воно може бути, до цього в нас були, наприклад, тексти, це було слово, потім це якісь образи з різними техніками, потім це фотодокументальна виставка. Тобто це супер різні, ми не йдемо в якомусь одному напрямку, ми не показуємо, наприклад, лише живопис чи лише скульптуру, і це доволі класний такий експеримент для нас. Ось, тому така була ідея. Ми почали ще минулого року, насправді, співпрацю. Почали, да, перші такі, якби, погодження. Потім був дзвін, а далі ми запросили Тетяну до нас приїхати, щоб вже подивитись, як воно може виглядати в просторі, щоб вже тут наживо поговорити і розпланувати цей проєкт, прилаштувати його до нашого простору. Тобто від моменту знайомства до справжньої організації цієї виставки майже рік пройшов, так? Це було складно, можливо, так. Які виклики долали? Це ж картини, я так розумію, у Харкові знаходились. Так, роботи були в Харкові, в принципі, в центрі Харкова, в такому вже, можна сказати, небезпечному місці, яким став Харків, майже кожна його точка. І Тетяна якраз привезла роботи в день приїзду, коли вона приїхала до нас, вона привезла майже всі роботи, кілька ще лишилось в Харкові, які вона доробляла об'єкти. Ось, я думаю, далі розкаже Тетяна її враження від приїзду. Кілька кроків, так, все так. Поступово створювалось. Пані Тетяно, які так. У вас враження, як ви зважились на цю виставку, в чому полягає сама ідея? Ця виставка представляє насправді досить широке і довге поле моїх роздумів. Насправді десь останніх, може, 3-4 років на виставці є роботи ще до повномасштабного вторгнення, які були зроблені, і що були зроблені після повномасштабного початку вторгнення. І насправді це таке єдине коло роздумів, я, може, трохи конкретніше згодом зараз розкажу про це, яке з початком вторгнення тільки посилилось. І тільки роздуми ці, можливо, набули іншого виміру вже, іншої глибини, і я їх розвивала. І, власне, хотілося додати до слів Олександри те, що
Я знала про арт-світ галерею, про те, наскільки чудова інституція існує в Дніпрі, і дуже хотілося поспівпрацювати. Мені здавалося, що ми якось пасуємо одне одному, як автор інституції, організації і так далі. В одному погляді, так? Да. І саме до них якось в мене була думка звернутися і запропонувати таку співпрацю. Так. Ось, і мені здається, що все прекрасно. Я насправді отримую дуже велику і радість, і задоволення, і відчуття такого дуже плідного діалогу, супер розуміння і такого дуже цікавого контакту. Тому все супер. Так, а про виставку, так, я можу додати. Виставка називається «Обірваний край». Так вийшло, що я як автор насправді... Мене цікавили теми слабкості, слабкої людини, людини, яка перебуває в нещасті. Не тільки людина, взагалі живої істоти. Це може бути тварина, може бути рослина. Так? Будь-яка жива істота, яка от живе у світі у нашому. І це було фокусом якось от моїх якихось художніх пошуків дуже давно. І я тільки намагалась якось розширювати і поглиблювати цей свій пошук. Взагалі, насправді, всі роботи, от все, що я роблю, мені здається, це про людину, про сучасну людину, про нас, про всіх людей, які зараз живуть у світі. І я намагаюся про її душу щось сказати, знайти обличчя людини, от як його можна зобразити і що можна про це сказати. Але от завжди був саме цей фокус на людях, які перебувають у дуже слабкому положенні, в якомусь хиткому, або вони можуть бути у сумі, або в нещасті. І це було ще от до того трагічної події, початку вторгнення, яка з нами з усіма трапилась. Емоції і ви прослідковували, так можна сказати? Да, це було раніше. А потім, звичайно, після 22-го року ці роздуми, вони просто, звичайно, набули зовсім іншого виміру, тому що я як людина просто особисто зіткнулася з цим і якось продовжувала вже роботу зовсім з іншим досвідом, тому що це зовсім різний підхід. Ось, якось так. І, власне, от виставка присвячена тому, що от обірваний край – це така межа, якщо ми уявляємо, можемо уявити там обірвану тканину або папір, або це може бути так якась лінія на мапі, наприклад, це може бути кордон обірваний і так далі, лінія зіткнення, і так далі. Це така лінія, з одного боку, обірваний край – це така прикмета трагедії, так? Так. А з іншого боку, це те, що залишилось. І ми по тому, що залишилось, можемо насправді розуміти, як нам бути далі. Тобто це і така відправна точка, щоб рухатись далі. Я в цьому насправді досить позитивно бачу шлях далі, але от саме цей розрив між того, що обірваний край, з погляду на нього, з дослідження саме цієї рани або дуже-дуже чутливого такого місця, в ньому закарбовується як і втрата, як і дуже важкий досвід. І водночас воно дає підстави для того, щоб рухатись далі, щось будувати далі і шукати взагалі те, що залишилось, те, що можна виростити. От в цьому такому подвійному, так, образному такому ряді, і насправді і виставка вся на цьому побудована. Там декілька великих серій, є і поодинокі роботи, дуже різні, і от в них ця подвійність, вона по-різному проявляється. Пані Тетяно, скільки робіт ви перевезли, скільки буде представлено в експозиції і яка це техніка? Угу. Давайте спочатку я про техніку розкажу. Я графік, я займаюся здебільшого графічними техніками. Це малюнок, це гравюра, друкована графіка, це таке створення відбитків, коли готується форма, вона може вирізатися, потім на неї накатується фарба і робиться відбиток на папері, наприклад, або тканині, іншому носії матеріальному. Також здебільшого це малюнок відбитки, гравюра. Також на виставці є роботи, зроблені з природних матеріалів. Це трава, полин. Це такі рельєфні об'єкти, на яких, власне, травою, через техніку рельєфу, через нашарування. Я робила такі три об'єкти. І це, власне, те, про що казала Олександра, про об'єкти з ландарту. Так.
засушена трава, ну, так? Ну так, так, вона засушена, вона трохи сплощена, вона пласка така. Так, і от великою-великою кількістю шарів формується сам об'єкт, і, власне, формується в ньому рельєф, прокладаються там різні лінії і так далі. Так, також я там використовую вугілля, золу. На основі вугілля і золи я роблю фарбу, якою скріплюю це, ну і так далі. Тобто це багатство нашої української природи, так? Виходить, що так, і, власне, цей сріблястий колір полину має велике значення. І, власне, от з таких суперприродних матеріалів там є от будуть три роботи в такій техніці. Це роботи, які я починала створювати їх ще під час участі в ленд-арт-проєкті «Могриця. Простір покордоння» в цієї осені. І там різні митці працювали з техніками різними зовсім, підходами мистецькими зовсім різними, але це все було пов'язано з ландшафтом, з землею, так, з ленд-артом. І от, власне, тоді я зробила одну таку роботу, і потім вже безпосередньо для виставки я продовжувала цю техніку. Скільки загалом ваших робіт ми зможемо побачити? Так, ну давайте я скажу так. На виставці представлено буде зараз три великі серії робіт. Вони великі і досить насичені, масштабні. Кількість я вам зараз не скажу. Там в одній близько 100 робіт малюнків, да. Наприклад, в другій там, здається, близько 7-8 робіт великих, великого формату. Так, там в третій серії у нас десь близько 10, ну, тобто досить масштабна виставка. І є декілька поодиноких робіт великого формату. Тобто загалом, ну, там так, під 200 робіт, я думаю, виходить, якщо прям рахувати кожну як одиницю. І працювали ви над ними, як я зрозуміла, вже 3 роки, так? Це дуже довго, так. Я взагалі досить повільно працюю і дуже заглиблююсь в кожну роботу. І тому, насправді, да, там є роботи, якщо брати датування, десь 20-го року і от до 24-го. Найскладнішою, можна, найціннішою для вас, можливо, яка є робота? Ой, давайте я скажу про одну серію, вона називається «Забуті звірі». Ця серія, вона не найскладніша, я не можу її так характеризувати. Найбільш цінна, так? Так, давайте так, найбільш цінна. Особливо. Та, про яку зараз спонтанно захотілося розповісти. Так. Це серія, яка створювалася якраз в перші півроку, от спочатку вторгнення. Я перебувала 4 місяці, поїхала з Харкова, була на Буковині, в Чернівцях, Чернівецькій області, в евакуації певний час. І там я поїхала на художню резиденцію до міста Вижниця, Чернівецька область, це Прикарпаття. Ось, і там ми жили 2 тижні і досліджували, власне, те місто, природу і так далі. І мене там дуже надихнуло дві таких речі. По-перше, це там дуже багато безхатніх собак, які там живуть, і вони виглядають просто чудово. Вони чудово там себе почувають, виглядають дуже красиво, мило і так далі. І ми дуже любили з ними взаємодіяти. Це прекрасні песики. Кому цікаво про прекрасних песиків, це до Вижниці обов'язково. Ось, і, власне, ну, там той регіон, це досить відомо, що там було дуже багато єврейського населення раніше, і там залишились єврейські цвинтарі, синагоги і так далі. І, власне, там був старий такий єврейський цвинтар, на який ми ходили роздивлятись з мистецької точки зору рельєфи, кам'яні на надгробках. І я звернула увагу, що там здебільшого переважають анімалістична такі зображення на рельєфах, дуже багато тварин. І от я поєднала ці два враження в таку серію, і я частину образів надихалась, брала як інтенцію таку з зображення цвинтаря, а якусь частину от з своїх таких природних вражень з живих істот, які там жили в цьому місті. І така робота «Забуті звірі» серія, я малювала різних таких живих істот, кожен з яких знаходився на такому клаптику тканині, поодинокому, як на острівці, ніби вони знаходились. І от мені хотілося закарбувати оцих тваринок, які ніби в них нема дому, так? І вони таки безхатні, і водночас ці тварини на надгробках, вони теж ніби вони знаходяться в ніде, так? Я якось їх поєднувала, і з'явилася така серія з такими
нещасними істотами, яких мені хотілося поєднати, ніби знайти для них дім такий. І така серія, яка закарбовує їх, як на острівцях, на таких різних відрізках тканини, це малюнок на тканині, власне. І вони такі розрізнені, але зібрані разом. От. Згадалося про це. Підходи, зрозуміло. Дякую. Да. Пані Тетяно, ми знаємо, що Харків постійно, регулярно, можна сказати, піддається ворожим атакам, обстрілам. Угу. У вас ваша галерея чи ваша майстерня вціліла? З якими викликами ви стикаєтесь під час роботи? Майстерня вціліла, але на початку цього року, 24-го, було досить небезпечно, тому що, наскільки відомо, посилились обстріли напередодні Нового року. І потім в січні, в лютому, і дуже постраждав знову вкотре центр історичний міста, і саме там знаходиться моя майстерня. Вона знаходиться в житловому будинку, але на цокольних поверхах, там винаймають майстерні дуже багато митців харківських. Таке місце досить в художніх колах досить відоме. І ось в січні, якраз коли я поїхала на зустріч в Дніпро до галереї «Артсвіт», так співпало, це був в один той самий день, я поїхала в Дніпро, і в цей день були дуже сильні обстріли, зранку і в день, а вночі, коли я вже повернулась до Харкова, я їздила на один день, був обстріл центра, і, власне, поцілила ракета в будівлю, буквально на перетині от вулиці, де знаходиться моя майстерня, і от сусідня, і це було десь там в двох будинках від будівлі, в якій знаходиться майстерня. В цілому все в порядку, але трохи в мене там вибуло скло, трошки, деякі частинки вікна. Ось, але в цілому все щастя вдалося. Але, так, і вдалося так. Сталося так, що я відвезла в галерею майже всі свої роботи для виставки, готуючись заздалегідь, хоча це був тільки січень, а виставку ми відкриваємо зараз. І, власне, так, я дуже багато думала про те, як співпав такий день, так, що я майже все вивезла, і я відчувала, що роботи тепер точно в безпеці будуть. Так. Дійсно, і мистецтво зараз, можна сказати, у небезпеці, важко в ці умови, в ці під час війни створювати такі шедеври. Пані Олександро, анонсуйте, будь ласка, коли саме і де відбудеться виставка, допоки триватиме, як на неї потрапити? Потрапити дуже просто, потрібно прийти за адресою Крутогірний узвіз 21А. Галерея знаходиться в будівлі Центру сучасної культури у Дніпрі на нещодавно відреставрованій площі. І потрібно прийти 7 березня о 18:30, бо на вас чекає купа сюрпризів саме в день відкриття. В нас буде авторська екскурсія від Тетяни. Це потрібно бачити, чути, щоб дійсно проникнутися усім цим шляхом всіх цих робіт, щоб глибше, звісно, що кожен з нас побачить щось своє, воно відгукнеться, але настільки багато закладено в різні роботи і серії, що я би дуже радила все ж таки послухати цю екскурсію, прийти. Також на відкритті ми анонсуємо, в нас є маленькі сюрпризи. В нас є така вже традиція робити збір-розіграш робіт художниці з виставки на якісь потреби або ЗСУ, або там до цього ми збирали на землячок. І тут також завдяки Тетяні, вона погодилась долучитись до цієї ініціативи, у нас буде кілька таких збірів розіграшів робіт. Тому все ми анонсуємо на відкритті і потім в наших соцмережах. Тому 18:30, 7 березня, а виставка буде тривати довго. Але я не хочу казати, що треба це відкладати на потім, бо всі хай приходять на відкриття. Вона буде аж до літа, але треба приходити вчасно. Так, познайомитись з мисткиною обов'язково має кожен. Пані Тетяно, чи плануєте продаж якихось із представлених робіт? І чи будете возити далі свої виставки, можливо, містами України, а може й за кордоном? Взагалі плани є. Зараз є план щодо наступного проєкту. Власне, це також от якісь власні художні роздуми, які я розвиваю вже далі. Вже тема буде трохи інакша, відрізнятися від
цією, бо ця виставка дуже для мене насправді важлива, тому що вона досить для мене магістральна, і вона, от, як я вже казала, вона окреслює прям от такі пошуки останніх років. Зараз же є думки, куди розвиватись далі, і є задум нового проєкту персонального, але спочатку хочеться попрацювати. Дуже хочеться в майстерні попрацювати, а потім вже думати про колаборації і контакти з інституціями і так далі. Дякую. Бажаю вам творчих успіхів, натхнення на всі подальші роботи. Дивуйте нас. Дякую. А вам бажаю в галереї «Артсвіт» вдячних відгуків, прекрасних відгуків від відвідувачів. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про виставку харківської мисткині «Обірваний край», яка відкривається у Дніпрі. В гостях нашої студії були проєктна менеджерка галереї «Артсвіт» Олександра Шовкун та харківська мисткиня, авторка виставки Тетяна Пухнавцева. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.